Тисячі українських спортсменів відклали свою кар'єру, щоб зі зброєю в руках захистити свою батьківщину. Їх пам'ятають і підтримують колишні колеги по спорту. Зокрема, у Федерації самбо започаткували серію благодійних турнірів, де вшановують пам'ять полеглих воїнів та допомагають живим. На одному з таких змагань побував і мій колега Анатолій Журавльов. Це спортивна наука, де переплітаються краса рухів і бойовий інтелект. Так свою діяльність описують самбісти. Основне гасло нашого виду спорту ще 17-го року, так сталося, це захисти себе, сім'ю, батьківщину. Ми як відчували, незважаючи ні на що, на зло всім, особливо нашим ворогам, ми зберігаємо вид спорту. Сьогоднішні змагання – черговий доказ незламності наших спортсменів, кажуть у Національній федерації самбо. Це вже не перший захід, який дозволяє самбістам підвищити свій рівень і віддати шану захисникам України. У нас була серія таких турнірів, присвячених різним структурам сил оборони і безпеки і нашим хлопцям, які, на жаль, загинули в цій війні. Такий от Антон Присяжнюк – це теж такий наш провідний спортсмен був. Ми його пам'ятаємо і от ми не можемо так от не згадати, не присвятити йому турнір. На змагання у Києві зібралося з 150 молодих і досвідчених спортсменів із різних куточків України. Це не є рейтинговий турнір, але він є як навчальна накатка для всіх спортсменів, які потім будуть відбиратися на чемпіонат України, на Кубок України, на чемпіонати Європи, на всі європейські ігри. Тому для України ми чтимо честь наших друзів, наших героїв і таким самим показуємо нашим дітям, за що ці воїни полягли. А ще це благодійна місія. Усі присутні в залі змогли фінансово підтримати українських бійців. Серед моїх бійців є спортсмени, так що саме є самбісти, які, до речі, знали про організацію цього турніру, але зараз виконують задачі, трохи не могли приїхати. Та всім приємно, особливо спортивні, це куди краще, ніж гуляти по барам та заходам. А ось саме тут треба показувати силу, тут та на фронті. Ці змагання є дуже гарними для взагалі виховання української молоді, тому що спорт загартовує. Хлопцям зараз, так, ми знаємо, що важкувато, плюс зима, але ми маємо, знаєте, от у нас самбо – наука перемагати, да? А українські спортсмени знають як. І ми зробимо все для нашої перемоги разом з нашими захисниками. Попереду у самбістів напружений календарний рік із низкою міжнародних змагань. Спортсмени кажуть, продовжать привертати увагу закордонної спільноти до подвигів українських бійців. Анатолій Журавльов, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».